стартувала кампанія декларування. Відтак, з 1 січня, окрім держслужбовців, подати декларацію про майновий стан та доходи потрібно і пересічним громадянам, але не всім. Громадяни, які отримували доходи, в першу чергу, не від податкових агентів, тобто від звичайних громадян, від звичайних фізичних осіб або осіб, які проводять незалежну професійну діяльність і не є суб'єктами господарювання. Крім того, громадяни мають подати декларацію в тому випадку, коли вони отримували доходи, такі, наприклад, як іноземні, отримали спадщину від членів сім'ї не першого ступеня споріднення. Якщо ж ви здаєте в оренду квартиру чи продали, наприклад, автівку, вам також потрібно заповнити декларацію. Доходи, які підлягають декларуванню, обов'язкові, можуть бути, наприклад, від здання майна в оренду, від продажу рухомого майна, можуть бути інвестиційні доходи, можуть бути інші доходи, які згідно норм податкового кодексу мають оподатковуватись теоретично взагалі, але в той момент мали якусь пільгу і не оподатковувались. Крім того, в даному випадку ми говоримо і про доходи, які отримані за кордоном, це є іноземні доходи. У обов'язковому випадку так само їх треба декларувати. Якщо говорити цифрами, то в минулому році в Рівненській області такі доходи задекларувало понад 5% громадян. Варто пам'ятати і про терміни подачі декларації. Якщо говорити про терміни подання декларації, то для тих громадян, які не є підприємцями, термін з 1 січня по 1 травня. Якщо ми говоримо про суб'єктів господарювання, ті, які знаходяться на загальній системі оподаткування, вони мають здійснити таке подання декларації протягом 40 днів після закінчення звітного року. Крім того, громадяни протягом 2019 року мають право подати декларацію з метою отримання податкової знижки. І тут є приємні зміни. Цього року ще набула чинності зміна до саме декларування доходів громадян для такої категорії осіб, як внутрішньо переміщені особи. Такі громадяни, якщо здійснювали згідно законодавства оплату на найм житла або оренду житла, в якому вони проживають, вони так само мають право такі витрати віднести до податкової знижки. Загалом же минулого року 10,5 тисяч жителів Рівненщини задекларували свої доходи на суму більше 1 мільярда гривень. Ярослава Княжинська, Віталій Лазарчук, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.